Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Сьогодні рівно рік, як громадська діячка з Херсону Катерина Гандзюк померла в лікарні після 3 місяців страждань і численних операцій, які їй довелося пережити внаслідок нападу на неї. У роковини смерті активістки о 19-й годині на Майдані Незалежності рівняни долучаться до всеукраїнської акції «Рік без Каті» з вимогою справедливості в розслідуванні її вбивства. А в ефірі «UA Рівне» о 21:20 відбудеться прем'єрний показ документального фільму про Катерину Гандзюк, який створили наші колеги з Херсонського суспільного телебачення. У фільмі прозвучать спогади про Катерину, якою вона була, чим найперше опікувалася, які мала плани на життя. Нагадаємо, Катерина Гандзюк – громадська діячка у сфері доступу до публічної інформації. Вона була активною учасницею Євромайдану в Херсоні, протистояла спробам розпочати у місті російську весну. Після анексії Криму і початку війни на Донбасі опікувалася вимушеними переселенцями. Працюючи помічницею з питань правового захисту управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Херсонській області, започаткувала волонтерський рух для допомоги переселенцям. Тривалий час Катерина мала конфлікти з проросійськими силами Херсонщини. Також вона відома своєю критикою правоохоронців і представників місцевої влади. Хочу насправді її оплакувати. Мені здається, що вона не має стати жертвою. Вона стала символом за цей рік. Це є люди-мости. І ті, які інколи можуть з'єднувати нез'єднуваних. Ось Катя була в силі селені випадків ось цим мостом. Катя завдяки своїй смерті вона об'єднала дуже багатьох людей. Смертельна аварія сталася у суботу близько 7-ї вечора у Вараші. Поліції про неї повідомили медики, які констатували смерть 65-річної місцевої жительки. На місці події поліцейські встановили, що жінка, попри наявність тротуару, йшла по проїжджій частині та вела свій велосипед, і на неї наїхав попутний автомобіль. Водія на місці ДТП не було. Згодом до поліцейських підійшов 37-річний чоловік та зізнався, що це він збив жінку, а потім поставив свою Audi A6 у гараж. Слідчі після огляду автомобіля виявили сліди, характерні для аварії. Чоловіка освідували на стан сп'яніння приладом Драгер. Результат – 1,68 проміли, що у 8,5 разів перевищує допустиму норму. Його затримали. За вчинене водієві загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Муралом під назвою «Рівненська покрова» хоче оздобити купол над пам'ятником Марії Несвицький іконописець Андрій Цимко. Задля цього він розробив ескіз і подав відповідну електронну петицію на сайт Рівненської міської ради. Аби мурал не дисонував із мармуровим пам'ятником, іконописець пропонує малюнок у 3 кольорах – білому, жовтому, коричневому. Для реалізації рівненської покрови автору, за його підрахунками, потрібна допомога ще 2-3 художників. Орієнтовна вартість проєкту, за підрахунками Андрія Цимка, буде в межах 500 тисяч гривень. Пам'ятник княгині Марії Несвицькій, яка була власницею Рівного у 15 столітті, відкрили у 2006 році. Над усім архітектурним комплексом працювали упродовж 10 років скульптор Володимир Шолуцько та архітектори Микола Пасічник та Мирослав Чабак. Ідея оздобити купол у них виникла ще під час роботи над комплексом. На ньому вони б хотіли бачити історію життя та досягнення княгині. Для того, щоб потрапити на розгляд міського голови, необхідно, щоб петиція Андрія Цимка набрала 300 голосів. А станом на вечір 3 листопада їх було 75. Не повинен зображуватися один храм з Рівного. Я думаю, що це повинен бути Свято-Воскресенський собор в центрі міста. Меч – це ідея захисту, ідея заступництва. Рука Богоматері покрита, тобто це символізує особи таке благоговіння. Основний сюжет він повинен лягати на цю частину, тому що якщо людина йде, вона бачить якраз Марію Несвицьку, і зразу за нею повинен бути символ, сакральне зображення Богоматері. Перед тим, як іти, ну, скажімо, на розпис цього купола, то я думаю, ну, це ж центр міста, це символ міста, скажімо, тим більше Несвицька. Ми повинні всіх підключити. Наразі у мене все. Наш ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська. Ми ж з вами побачимося о 13:30. Гарного дня!